Лілля та Юлія Водовозова із Харкова переїхали до Тернополя на початку березня. Тоді ж, розповідає Ілля, він став на військовий облік та пройшов військово-лікарську комісію. Може, за годину проскочив ВЛК і вийшов вже з бумажкою, що я годен. Але в мене тимчасовий військовий квиток з Харкова, де було указано, що я обмежено придатний. Чоловік каже, має проблеми із зором, шлунком, а також раніше травмував ліве плече. На початку травня Іллі видали повістку. Відтак він написав заяву, щоб Терцентр комплектування та соцпідтримки дав направлення на обстеження у офтальмолога, хірурга та гастроентеролога. Адже всі документи про стан його здоров'я в Харкові. За словами Іллі, військово-лікарська комісія видала йому направлення лише до офтальмолога. Обстеження по зору показало, що не тільки в мене погіршився стан здоров'я, а й була рекомендація робити операцію на лівому оці. Чого Іллі не видали направлення до інших лікарів, розповів начальник Тернопільського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Лікарі-спеціалісти, які призначені в позаштатну військову лікарську комісію, дають скерування на додаткове обстеження, якщо вони самостійно не можуть прийняти рішення. Всі документи даним громадянином були надані в Тернопільське МТЦК. Дані хвороби, які по його медичній документації є в нього на руках, він може нести службу. Операцію на очі Іллі зробили у Хмельницькому, розповідає чоловік. Після цього він разом з дружиною вирішив оскаржити статус придатний і написати скаргу до Центральної військово-лікарської комісії в Києві. Київ цього листа перенаправили до Львову на регіональну ВЛК. І Львів дав розпорядження Данілюку на місці розібратися з цим, надати мені обласну медичну комісію. Однак, за словами дружини Іллі Юлії, комісар Сергій Данилюк направив чоловіка на обстеження до міської військово-лікарської комісії. Місто Львів дав вказівку провести обласну комісію, обласній комісії. Мені, як Тернопільському об'єднаному міському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, дана вказівка про скерування його туди не надавалася. Юлія Водовозова каже, у її чоловіка погіршується зір і порівнює заключення офтальмолога обласної лікарні за 17 травня та 18 липня. Кератоконус на лівому оці обнаружено було. Це 17 травня, перший акт обстеження і початкова катаракта лівого ока. І ось я беру акт від 18 липня. Тут вже додалася кератоконус на правому оці і ускладнена катаракта обох очей. Тобто от 2 місяці, і ніхто з лікарів не пише слово, що це прогресує. Ілля розповідає, під час обстеження в обласній військово-лікарській комісії йому дали заключення про те, що він має лише кератоконус одного ока. Чоловіку змінили статус обмежено придатний на тимчасово непридатний на 2 місяці, розповідає переселенець. Це рішення прокоментував начальник медслужби Тернопільського обласного центру комплектування та соцпідтримки Максим Швець. Він проходив медичний огляд 27 липня. В нього було менше місяця від проведеного оперативного лікування, тому йому була винесена постанова, що він потребує лікування терміном на 2 місяці і тимчасово непридатний до військової служби на той же термін. Після пройденого терміну він буде скерований додатково на додаткове обстеження, яке покаже ефект того оперативного лікування і по результатах буде заключення. Переселенці волонтерили на залізничному вокзалі відтоді, коли приїхали до Тернополя, розповідає Юлія. Зараз подружжя не може цього робити. Кожна нормальна людина, це мій особистий погляд, вона повинна робити все можливе і навіть неможливе для того, щоб нарешті ми перемогли. Ми не можемо ні піти служити, тому що просто сліпа людина в окопі не потрібна. І ми не можемо повноцінно волонтерити, як ми це робили всі ці 5 місяців. Адвокатка Леся Черкалюк розповіла, які хвороби звільняють від служби в армії під час воєнного стану. Під час дії воєнного стану, навіть під час загальної мобілізації, звільняються особи з тяжкими патологіями, зокрема, це відсутність кінцівок, рук, ніг,
з патологією зі слухом, зором, розумові розлади, а також шизофренія. Перелік осіб, які є непридатними до військової служби, зазначені в положенні про лікарську експертизу в Збройних силах України. Мирослава Західна, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.